Перебуваючи зимової пори на замерзлих водоймах, чи то рибалячи, чи то активно відпочиваючи, потрібно пам'ятати правила поводження на льоду. Найбільш небезпечна крига – перша і остання. Вона ще або вже не міцна. Міцна крига, на відміну від слабшої, білої та жовтуватої, має зазвичай синюватий або зеленуватий відтінок. Тонкий лід, як правило, трапляється біля берегів, заростей, очерету та під снігом. Будьте обережні, в цих місцях можна провалитися. Для того, щоб не трапилось нещастя, пам'ятайте. Виходити на лід можна тільки тоді, коли його товщина досягає 7 см. Масова пішохідна переправа може бути організована лише за товщу льоду понад 15 см. Відстань між людьми, які прямують переправою, повинна бути не менше, ніж 5 метрів. Під час масового катання на ковзанах лід має бути не менше, ніж за 25 см. Під час перебування на льоду необхідно дотримуватись таких правил безпеки. Не пробивайте в одному місці багато лунок. Не збирайтеся великими групами на невеликій площі льоду. Візьміть із собою палицю для того, щоб перевірити міцність льоду. Не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Завжди майте під рукою міцну мотузку довжиною 12-15 см. Тримайте поруч із лункою дошку або велику гілку. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтесь на берег. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні від льоду. У випадку, якщо ви все-таки провалились під лід, не піддавайтесь паніці, утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Кличте на допомогу. Намагайтесь вилізти на лід, наповзаючи на його край грудьми, широко розкинувши руки і почергово витягуючи на поверхню ноги. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте в той бік, звідки прийшли, де міць льоду вже відома. Бережіть себе!